Існує два види птахів, синку. Одні восени летять у вирі, як ми, інші ж не наважуються на це. Сивки хоробрі, так, тату? А вже ж, ми хоробрі. А чого ти не відлетів з ними? Вони полетіли без мене. І куди ти прямуєш? У горах небезпечно. До райської долини. Оце так відчайдух. Я хочу попередити вас. Привид планує напад, друже. Треба влаштувати пастку. Зловімо його на живця. Щойно привид потрапить до капкану, я влаштую вибух. Добре. Щебетання цієї весни ви не почуєте. Усім чекати на мій сигнал. Не чіпай сідниць. Поміч! Відпусти мого сина, потворо. Тату? Пташині пригоди. Скоро у кіно.